Свято-Успенська церква, чи постраждала вона під час війни? Ні, як постраждала? Вона справа сторона, там була бібліотека. Закрита бібліотека. Оце постраждала, а церква сама ні. Ваші спогади ще довоєнні про церкву, дитячі нехай, про відпуск? Церква. Церква, я скажу так, як воно було. Значить, Тернопіль тут вона жила, що або землероби, або ремісники. Я син ремісника. Бо діти землеробів, то вони мали роботу. Мусили на полю робити, худобу до паси далі. А що я, тато ремісник? То я в церкві, я виховувався в цій церкві. Я був виховувався в церкві. Моя мама хотіла, щоб я був ксьонцем, жінчин, дуже хотіла. Тут був сад, от віщо, ото зараз, як церква, оця, і аж до тої вулиці, строми називаючи, то що сад був. І одна хата була, одна хата вони мали, одну хату там від центра заходить. Ото я маю плівку маю церкви тої, під перед взривом я маю. Я її сфотографував. Окуляри, чекай, що так. І була мала хата така, була монахів з центра заходити. Оце ще довоєнні. Може, напевно, ото, напевно, та, що при дорозі хата цегляна, де пхінчика і бісти в селищі. А там, на може, я тяжко міду, а то може, напевно, хата та, одна хата була там, а тут при дорозі. Бо тут монахів вивезли, а тут при дорозі в селищі, кагебісти в селищі, от, чи при дорозі. То я то, що пам'ятаю. А я кажу, виріс в них в саду. В них сад був великий. Ріс і в церкві. Я рано йду, туди служби Божі були рано тиха, так звана, читана, або тиха, так називали. А вечором дяк відспіву. То я при церкві, як то тиху служу Божу, я відслужував тиху зрання. Ну, а я не хочу сказати, що я такий святий, бо раді Богу. Я так ходив до церкви, бо я ще раз кажу, діти, які мусять корову пасти, а я що? Я ходив до церкви, абсолютно, що мені подобалося. Ніхто мене не силу, абсолютно ніхто не силу. То був навіть ліба мене не будила до чого, то дзвіниця наша. Пане Володимир, пишуть, що за першої війни росіяни вкрали дзвони. Були в часи вашого дитинства дзвони там були? А як же ж? Знаєте, дзвони невідомо хто. І брат Василь, який тут останній залишивши з тих ще старих, його не старо, він мені каже, ти знаєш. Він приходив весь час, він ровесник мого батька, як він в нас, ми з ними мали дуже близькі стосунки і так далі. То він казав, що дзвони десь закопали, так мені розказував, і їх не знайшли. Пеніше тут був цей Оноферко, Стефан Щенко його називав ще, і вони шукали, і не знайшли, сказав, що десь закопали. Так, я тут таки дав Майдан, і ніхто не знайшов тих дзвонів. Ну, дзвони німці забирали ще, бо німці брали на переплавлення, бо вони не мали металу, то німці ще забирали. Але, вроді, той великий дзвін, що то, наскільки я знаю, що десь закопив, так його не знайшли.